Всім привіт, всім гарного дня. Оце, бачите, як коза хвостом митиляє. Оце так за козлами коза. Ну, вона в мене не кричить. Ну, хвостом митиляє. А ті кричать, бо я козу випустила, а їхнє. Ось такі-то справи. Ось так гуляє коза. Бачите, як хвостом мотиляє. Оце тоді вона гуляє. Вона від козла не відходить. Ось. Так, щось такі-то справи. Так, малі, зараз я вас випущу, зараз. Ось там в мене маленький родився. Хлопчик. Це мої великі. Зараз я вас повипускаю, покажу. Вас вредних. О, я сама натру. Я сама натру, бо тебе буде палець болів, кажу. Візьми, ну, лучше по великому гарбузові свиням занеси. Ні-ні. Зараз я дам. Зараз покажу. Ладно, ти його... О, ні-ні-ні. От там того, де жовтого можеш взяти. От того твердого жовтого. І у того тут зо три дрібних вибери. Пішов. Зараз дам. То тому одному кинеш меншому, а тут завтра візьмеш менших, там тому кинеш другому. Кому кинеш? То великого тому кинеш великому. Великого. О. Котяка. Костомахи їсть. А тузик сердиться. Ну що, кози? Козли. Підете на місце вже? Що ти бекаєш? Що? Маєш кузу, тішся? Га? Ось такі-то справоньки. Так. Я хламони гонять по дворі. А мені треба свиням дати. Гарбуз ми вкинули свиням. Зараз треба їсти дати, а зараз тут не видно все так. Зараз. Так. Всипала дроблене зерно. Розмішую. І оце так свині мене. Мої їдять. Одному більше трошки, другому трошки менше. Бо той, що менше, менше їсть. Ось так. І зараз їм. Викину їстоньки. Маленький напився спит, не хоче ходити, ще маленький. А ті йшли на тальці допомагати терти гарбуза. Трошки тертку треба підняти вище, бо малі їдять гарбуз, Наталю. Тертку трошки вище треба, бо вони... Господи, що тобі зробилося? Ху, я аж підскочила. Куди летите? А хламони. Чого ти закричав? Що тобі сталося? Злякався, що чорний догонить, так? То чорний закричав? Ні. Я думав, що малий сірий. Знаєш, то він сіра. Їсть гарбузи. Вона не має часу, їй треба наїстися. А? Ну, вона їсть лише з гарбуз. Як я тру. От то гонять. О, так, бачите. Нині пастися не йдуть, бо зірка вродила. Шоколадка за козлами. Дві козі гнати, то якось нема настрою. Ось так вони гопса драла гонять. Дивіться, який козьол, шерсть наїжачі. То такий же козьол, що його ліпаль. Цей чорний. Куда ти лізеш?
я прибігла до всіх з арбузом в морді. Що? Що? Гуси там. Курам дала їсти гарбуза. А пси чекають своє їдло. Зараз, як кури по загоні, все, тоді вони знають, що вони їдять. Вечір. От-от-от такого гопса драла гонять по подвір'ї, як стечені. І чого ти кричиш? Від малих тікає, вони не тікають. Сказився, летити кричить. О, зачепилися за цю зіків ланцюг. От малеча. Ось так вони бавляться. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. А я ще маю зараз дозіму, що кози їдять, що я козі після укоту даю, зараз ще покажу. Так. Ой, що мої кози їдять. Що я козі даю після укоту? А те, що їла до окоту. Ось те саме. Гарбуз, овес. Зараз їм сіна положила. Зараз піду ще овес принесу сюди, висиплю. О. О. Вже трошки одні. Досипати треба. О, оце їм всім. Зараз поставлю їстоньки. Води дала. Навіть по кружці води випили. І зараз оце їм дам їстоньки. Так, щось таке то. Осталося підстелити. І вже буде хліб запорений в мене той. Позагонити птицю. А вам красавчика покажу. Ось такий я сплю. Напився, я ще сплю. Я ще дуже маленький, але мене не обіжають ті більші. Вони сплять окремо від мене, а я собі тут сплю. Ось так. Лежить собі, хитається. Так, щось такі то справи. Що, що, що? Вам же гарбуза давати? Дай мені тут огляну, щось ти шию чухала під тим паском. Моє тут кліщі. А ні, нема нічого. Ти ж перше торкнутися до себе не давала, як бешена скакала. Ні, нема нічого ніде. Чистенько. О. О. Все. Буду ставити я козам. Розказую, показую, а паузи не зняла. Ось, бачите, як їдять, наминають, коли пастися не йшли, то й їсти лізе, а то вони будуть фокуси робити, правда, зірка, шоколадка, о, то вони те хочуть, то вони те не хочуть, а так бачите, як нут, марцелінки мої, ось так. Ще би мені тих дві зірвалося до козла, ну вже й кориця моя зриватися, і було б добре, якби вони всі разом погуляли. А не погуляють, то коли погуляють, тоді буде. Свого відра не маєш? Га, мандаринка? Га, мандаринка? Що тобі, твоє відро в носі лоскоче, га? То я зараз вас нагодую в редіни. Все, всім миру, спокою, затишку, тільки хороших новин.